Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Нагадую, що сьогодні відзначаємо Всесвітній день психічного здоров'я. І ми звикли слідкувати за власним фізичним здоров'ям. Виділяємо час для тренування, для приготування корисної їжі. Відмовляємося від шкідливих звичок, але забуваємо, ігноруємо дуже важливу складову, що має суттєвий вплив на наше життя. Це психічне здоров'я. Про цю складову сьогодні і поговоримо з психологиною Світланою Гліган. Доброго ранку. Доброго ранку. Пані Світлано, думаю, варто буде перш за все показати, в чому питання наше, тему окреслити. Отож, варто з'ясувати, що таке психічне здоров'я, аби ми розуміли. Так, так. Психічне здоров'я, можна сказати, якщо так, загальному, це душевне благополуччя. Душевне благополуччя людини. Це коли людина почуває себе добре, комфортно, вона задоволена в цілому як собою, так і своїм життям. І, ну, звісно, це відсутність якихось психічних хвороб, там, розладів, їх досить теж окрема категорія, скажімо, що сюди відноситься. Тобто це наявність соціальних зв'язків, які, я маю на увазі, друзів, можливо, там, да, колег, з якими вона підтримує зв'язки і задоволена цими контактами, це перше. Це наявність якоїсь самореалізації, відчуття самореалізації людини. Тобто це може бути професійна самореалізація, особистісна самореалізація, материнська самореалізація і так далі. Це відчуття задоволення, в принципі, воно має бути присутнє в житті від того, чим ти займаєшся, чим ти живеш, що відбувається в твоєму житті, до чого ти прагнеш. Ну, напевно, це так основний, якби, скажімо, опис того, що таке благополуччя в душевному плані. І варто зараз зрозуміти масштаби цього питання. Чи часто українці стикаються з психологічними проблемами? Ну, ви знаєте, насправді є ріст, скажімо, статистично, є ріст психічних порушень. Але я зразу хочу так, скажімо, заспокоїти. В тому плані, що є категорія хвороб, ну, це те, чим займаються психіатри, лікарі, які там потрібно обов'язково медикаментозне лікування. Цей відсоток, напевно, не змінюється. Тобто, в принципі, в будь-якому суспільстві є певний там кількість захворювань психічного характеру, і це є норма, ну, скажімо, для розвитку суспільства. І можна сказати, що, ну, я чула принаймні цифру в районі 3% від всього населення там України і, в принципі, інших країн. Це є теж норма, наявність різноманітних, скажімо, проблем в психічній сфері. Але, знову ж таки, це хвороби, а також є не хвороби, а такі, скажімо, стани, порушення психічного стану. Вони можуть бути легкими, тобто мається на увазі такі стани, з яких людина здатна вийти за допомогою психолога, психотерапевта, скажімо, усвідомивши, так, розібравши зі своєю проблемою, знайшовши вихід з неї. Це емоційні різноманітні розлади, тривожні розлади, панічні атаки, можливо, теж вже таке поширене явище. Оці категорії ростуть в наш час. Чому? Тому що, напевно, через величезний темп життя, тобто люди живуть настільки динамічно, ростуть можливості, ростуть потреби людей. Як ми пам'ятаємо піраміду Маслоу, так, і ми всі хочемо, ну, там, спочатку базові потреби, потім в любові, потім іде в повазі і сприйнятті іншими людьми, а потім самореалізація. Так от, самореалізація – це верхівочка, і вона на даний момент, щоб відчувати себе успішним, ну, це треба прикласти дуже багато зусиль. І тому можна сказати, що психічні розлади такого спектру, де, в принципі, це не є щось страшне, але вони є досить поширеними серед молоді. Тобто молодь відчуває виклики якісь, так, і вона намагається, ну, для того, щоб відчувати задоволення від себе, від свого життя, досягти чогось, а досягти складно буває. А на ось цей психічний стан може впливати місто? Бо кажуть, що, наприклад, в селі, то там природа, і людина розслабляється, немає якоїсь такої напруги, яка може бути в місті. Саме ось ця динаміка, яку ви окреслюєте. Динаміка, звісно, в місті вища, і тому тут більше, мені здається, відчуття оцього стресу від такого тривоги, постійного руху, тривожність з'являється, якісь фобії можуть з'явитися в людини, якісь такі нав'язливі думки. Ну, тобто це все, з чим потрібно працювати і не лишати себе в тому стані, тому що це є порушення. Тобто, коли в тебе є, ти замічаєш за собою, що ти не можеш контролювати свої емоції, що ти не можеш сфокусувати, сконцентрувати свою увагу, наприклад, є якісь такі от проблеми з цим, або ти не можеш, скажімо, заспокоїтися, так, або якась нав'язлива думка весь час, якби, в голові, і вона виводить тебе з стану рівноваги. Це все є дзвіночками, тобто бажано на це звертати увагу і, ну, скажімо, я рекомендую до психолога звернутися або психотерапевта і
Тобто можна самостійно помітити в собі так, якісь... Так, ти можеш це помітити. Крім того, є такі речі, як проблеми зі сном. Це такий прям зразу треба... в роботі ми психологи, психіатри так само, вони завжди аналізують стан, якість. Вони можуть бути психосоматичними, так? Залежати навіть від того, як ти почуваєшся в день, чи є в тебе депресія, які ситуації ти переживаєш так, в день. Так, тобто це фактично відчуття якоїсь пригніченого настрою, хронічне таке, да, наприклад, стан, якоїсь апатії, коли не хочеться нічого робити, відсутність енергії, коли порушення сну, не можеш заснути, от такі будь-які проблеми зі сном, це теж дзвіночок, це про стан нервової системи і про психічні моменти. Це насправді абсолютно нормально звертатися до фахівців, замічати це, не треба соромитись цього. У всьому цивілізованому світі всі зірки про це говорять. Тобто, якщо в них проблеми, а там майже всіх зірок насправді є проблеми, бо знову ж таки високий рівень їхнього життя, він призводить до стресів і виникають різноманітні психічні порушення. Тому цим треба просто займатись і не соромитись абсолютно. А які ще фактори можуть вплинути на наш психічний стан? Ну от дивіться, хронічний стрес, якщо він хронічний, то це величезна така передумова до виникнення якихось певних порушень. І дійсно і соматика включається, там можуть різноманітні навіть хвороби з'являтися на фоні цього. А точково стрес, він стимулює, мобілізує людину. Тобто ти як ніби активізувався, досяг своєї мети, там далі вже відпочинок, розслабився. Але якщо хронічно, то це дуже... Потім незадоволеність, хронічна незадоволеність своїм життям. Якщо ви ходите на нелюбиму роботу, якщо у вас стосунки, які вас виснажують, і ви нічого з цим не робите, це все фактори величезного ризику. Людина може втратити психічне здоров'я насправді, якщо не розбереться, не вирішить для себе цю ситуацію. Якщо не подивиться в очі цій проблемі, не усвідомить, що це така проблема, так не має бути. Вона не має бути нещасливою. От це основне. Сучасний інформаційний простір, він дуже тривожний. Яким чином засоби масової інформації впливають на наш психічний стан, коли різні новини такі пригнічені? От, скажімо, дуже впливають. Тобто людина, дивіться, який цикл утворюється. Людина слухає, якщо так багато такої інформації, негативного характеру. Вона починає переживати, тобто створюється думка, потім емоція. Емоція запускає ряд біохімічних реакцій. Тобто в тілі виробляються гормони, змінюється внутрішній стан організму, тобто на фізичному рівні. Якщо людина, одним словом, нещаслива, а вона нещаслива від таких, наприклад, новин, то вона, звісно, буде мати один гормональний фон, який призводить, знову ж таки, може призвести до якихось соматичних проявів. А щаслива людина – це ендорфіни, це різні інші гормони. І тому якби це про здоров'я. Тому якби дуже важливо слідкувати за своїм настроєм. Банально, прокидаєшся – поганий настрій, це щось не то. Да? Треба розібратися, в чому причина. Не лишати себе в ньому, а шукати спосіб себе підняти. Яким чином тоді позбутися цього, абстрагуватися, можливо, не дивитися новини тоді в тому випадку? Чи... Є таке, да, психогігієна, це така інформаційна гігієна, тобто коли ти не дивишся, обмежуєш перегляд саме негативної інформації, це має бути дійсно дозовано. І я би так сказала, якщо вам дуже хочеться знати, почитали десь, наприклад, щось для себе зрозуміло, з'ясували, але обов'язково ще знаходьте позитивні новини, тобто їх зараз важче знайти, напевно, але треба шукати для себе в житті позитивні. І знаєте, що головне? Як корити себе в своїх новинах, в своєму житті. Тому що буває, ти чуєш про якусь війну, там десь автокатастрофа чи ще щось, і ти переживаєш. Але варто ще себе заземляти, а що в моєму житті відбувається? Зустрівся там, наприклад, з подругою, з другом, з подругою, там, з компанією, чи там досяг чогось, чи там теплі стосунки з рідними. Тобто на цьому треба себе якорити. В мене все добре, в мене в житті все вдається. Якось себе заохочувати, підтримувати, ставити цілі і пам'ятати, що дійсно світ він такий, там чорне-біле, він такий різноманітний. Є як погане, так і хороше. Пані Світлано, а як стосовно того, чи існує стрес людини від людини? Ви вже згадували трішки про токсичні стосунки, так само на роботі вони є від різних людей. Як тоді? Не спілкуватися з людьми чи як? Дивіться, дуже класне питання, дякую вам. Токсичні стосунки, тобто ті стосунки, які вас отруюють фактично, так образно, мається на увазі, або знищують вашу особистість, мається на увазі приниження, якісь критика така деструктивна. Я вже не кажу про інші там насильницькі якісь моменти. Тобто все це, звісно, не є норма. І з такими стосунками потрібно розбиратись. Тому я вважаю, що токсичні стосунки, вони бувають різними. Є такі стосунки, які можна трансформувати в адекватні, здорові стосунки, але для цього потрібно знати, що робити. Знову ж таки, є зараз інформація, можна звернутися до фахівців, там, де допоможуть.
Є токсичні стосунки, які, на жаль, не трансформуються. Тобто людина, яка, це ж завжди стосунки, правда? І та людина, якщо не відповідає на ваше, ну, скажімо, повідомлення, запити. Там ви просите, ви пояснюєте, ви доносите свої кордони, як з вами не можна, але людина продовжує вас, скажімо, колоти там, чи якось щось робити для вас недобре, то, звісно, дистанція може допомогти, єдиний вихід. Тобто, іноді, на жаль, доводиться розривати стосунки в таких випадках. Ви вже згадували трішки про зірок, про їхній високий рівень життя. От мене завжди цікавило питання, яким чином матеріальний стан від матеріального стану залежить наш психічний стан? Ну, багато тут моментів, насправді. Дивіться, якщо людина в крайності візьмемо, да, дуже бідна або дуже багата, тобто що там високий рівень стресу, тому що дуже бідна людина, вона нещаслива, вона не може задовільнити базові потреби. Та, яка дуже багата, вона тривожиться вже на рахунок своїх статків. Тобто тут, насправді, теж дуже багато стресу, як ними розпоряджати, щоб зберегти, щоб не втратити. Тобто людина живе фактично вже цими грошима. Але є такий якийсь баланс. І я не кажу про суму грошей, я кажу про внутрішнє відношення до своїх грошей, до свого стану. По-перше, потрібно задовільняти базові потреби і якийсь мінімум, який вам потрібен для щастя, так скажімо. Для цього треба себе самому собі визначити, що тобі потрібно для щастя, що для тебе важливо. І не тільки в грошах щастя, хочеться нагадати. Є якісь моменти, про які ми просто забуваємо. Прогулятися, так, на природу вийти, виїхати. Якась розмова тепла з близькою людиною, якесь хобі, заняття якесь, яке тобі до душі, і цьому теж ти можеш приділяти свою увагу, малювати, ліпити, танцювати, слухати музику, ходити на концерти і так далі. Тобто є якісь моменти, які просто доступні. І тому в балансі ти маєш, відчувати задоволення від життя, не акцентуючись тільки на якихось там матеріальному. Пані Світлано, ось ви за роки своєї діяльності чи прослідковуєте тенденцію в тому, що, наприклад, жінки або чоловіки, хтось більше піддається психологічним проблемам, хтось з них? Ви знаєте, скажу, зі своєї діяльності, так як до мене в основному приходять жінки, це 90%, я можу сказати, що вони просто ходять більш відкриті до такого, як обсудити проблему, так, вони емоційніші, ніж чоловіки, 100%. І тому, з такої точки зору статистика, що звертаються більше жінки. Але наявність порушень, мені здається, це не залежить від статі. Тобто, якщо людина, особливо, дивіться, чоловік, він вважає, наприклад, що до психолога піти – це виявити свою слабкість. Це означає, що щось там це з тобою щось не гаразд. Це такі стереотипні моменти, які не відповідають дійсності насправді. І така людина, якщо не справляється, так, і в нього якісь є такі моменти, які його тривожать, і він не може знайти вихід, то насправді йому складніше в цій ситуації. Він є більші ризики перейти в наступну категорію психічних відхилень. А стосовно віку, чи він впливає на психічний стан? Теж, ви знаєте, зараз я не фахівець саме з розладів психічних, я можу вам сказати лише те, що зараз тенденція помолодшали різноманітні такі порушення, на жаль. Тобто молодь почала більше теж страждати на такі різні порушення психічного характеру. Але і в літньому віці є, так, і вже є в молоді, тобто вони різні просто, різні порушення. Наостанок, дайте декілька порад нашим телеглядачам стосовно того, як зберегти своє психічне здоров'я. Хочеться сказати насамперед, що тіло і душа, вони невід'ємні, вони пов'язані між собою. І тому мені хочеться порекомендувати пам'ятати про тіло. І що тіло, якщо ми займаємося тілом фізичними навантаженнями, прогулянки, пробіжка, якась зарядка або танці, це не лише здоров'я, це не лише краса, це і психіка. Тому що на фізичному рівні виробляються ті гормони, які підтримують нам настрій. Це перше. Тобто приділяти увагу своєму тілу. Потім сонце і свіже повітря. Як би банально не звучало, але реально депресія починається зимку, тому що мало сонця, а ми, у нас є залоза, яка виробляє, знову ж таки, певні гормони, і саме від сонця це залежить, його мало, і тому ми впадаємо вже схильні до депресивних настроїв. Тому ходити, дихати свіжим повітрям, знаходитись кожен день треба на свіжому повітрі. Крім того, допомагати собі. Я вважаю, що в кожної людини є багато внутрішніх ресурсів, насправді, щоб витягнути себе з будь-якого стану. Ну, не зовсім, з будь-якого, з самих таких депресивних, тут потрібно обов'язково включеність в твоє життя іншої людини. І якщо нема такої близької, то звертайтесь до фахівців. Психолог стає другою рідною людиною, скажімо, яка зацікавлена, яка приймає. Аби витягнути. Аби витягнути. І це абсолютно реально.
Що ще? Медитації, дихальні вправи, різноманітні релаксації. Зараз їх багато в доступі в Ютубі, які допомагають реально зменшити напруження і заспокоїти себе. Це можуть бути ранкові ритуали. Тобто кожен ранок і ти себе фактично заряджаєш на цілий день. Крім того, харчування однозначно впливає, тобто треба за цим слідкувати. Сон, на це я наголошую, мало сну, багато стресу і ризик, що ви відчуєте порушення психічне, скажімо так, великий. Тому оці всі моменти, піклуйтесь про себе, дбайте, любіть себе, знаходьте способи, як собі допомогти. Будь-то розмова з кимось близьким, будь-то якесь хобі, заняття, самореалізація, все це дуже важливо. Не лишайте себе в депресивному стані. Ну що ж, дякую вам за розмову. Нагадую нашим телеглядачам, що у нас у гостях була психологиня Світлана Гліган. Ми говорили про те, як в реальних справах, в реальному житті позбутися різних моментів, що можуть впливати на ваше психологічне здоров'я.